Українські військові кораблі йшли через Керченську протоку у складних умовах. Про це повідомила прес-служба військово-морських сил ЗСУ. Зокрема, російські літаки провели кілька повітряних та морських провокацій. Винищувачі кружляли над суднами наших прикордонників, які супроводжували українську ескадру і спускали на гранично низькі висоти, близько 400 метрів. Це грубе порушення міжнародних правил і створення небезпечної ситуації, зазначають у ВМС. Там наголошують, що відповідні сили та засоби Збройних сил України перебувають у бойовій готовності. Нагадаю, напередодні українські військові кораблі «Донбас» і «Корець» минули так званий Кримський міст і увійшли в Азовське море. Вони залишили базу в Одесі 20 вересня і прямують до Бердянська, щоб стати основою військово-морської бази на Азові.